У Харківському медико-генетичному центрі розпочала роботу масштабна програма з профілактики важких захворювань у новонароджених дітей. Вона складається з трьох етапів. Детальніше про це у сюжеті Юлії Котелевської. Навчальна робота з майбутніми батьками та з тими, хто вже має дітей, розпочалася у медико-генетичному центрі з курсу лекцій. На них генетики розповідають, на що необхідно звернути увагу при плануванні народження та вихованні дитини, щоб берегти її від можливих тяжких захворювань. Наталі буде народжувати вперше, говорить про програму профілактики, дізналася з інтернету і одразу зацікавилася. Зараз багато інформації є в інтернеті, питання. О образе жизни, о стрессах и прочее. Но есть еще медицинская точка зрения, очень много споров. А вот о генетике, именно с научной точки зрения, как бы есть информация, но я много не находила. Это важно, потому что как бы наследственность есть, и понимать, с чем можно столкнуться. Или сейчас это моделируется, как я узнала, что есть корректировки на разных стадиях. Это было интересно. Разом із майбутньою мамою прийшов і її чоловік. Говорить, підтримувати дружину під час вагітності є вкрай необхідним. Для мене важливо на етапі беременності як можна більше інформації, тому що я розумію, що ще до народження можна якісь от аналізи, щось зробити так, щоб беременність протікала більш хорошо, скажем. За словами директора генетичного центру Олени Гречаниної, хвороби постійно відозмінюються. Крім того, на сьогодні гостро стає питання розвитку у дітей синдрому дефіциту уваги та аутизму. У зоні ризику розвитку таких патологій понад 40% малюків. Мы достаточно давно этим всем занимаемся, мы достаточно на своем опыте приобрели знания, чтобы сегодня отдать это населению, прежде всего, нашего региона. И тут мы нашли поддержку от Владимира Ивановича Скоробогача в первую очередь. Нас это очень радует, потому что, конечно, без поддержки общества, без поддержки власти передать все людям, то, что ты накопил, эти полезные знания, будет очень трудно. Я уверен, что каждая семья хочет родить здорового и счастливого ребенка, но не каждый знает, как это правильно сделать. Поэтому наша задача – донести это, потому что это здоровье наших детей, это здоровье нашей нации. Курс лекцій – це перший етап програми, головною метою якого є показати людям, де вони роблять помилки в очікуванні дитини. Другий етап – це профілактика вже одразу після народження. Ми в цьому році внедряємо метод так званого скринінгу. Тобто ми просіюємо через сито біохімічних дослідження всіх новорождених, у яких нет ніяких клінічних проявлень, просто вони категорії високого риску відносяться. Высокого риска нарушения обмена жирных кислот, нарушения обмена аминокислот, органических кислот. Третьим этапом, розповідає Олена Гречаніна, стане постановка діагнозу та лікування дітей, у яких довгий час не можуть виявити причину тих чи інших патологій. Юлія Котелевська, Кристина Загребельна, Дмитро Позняков. Вечірні новини.